Там записано, що я є власником цієї землі. Це як власність, це мої штани, моя рубашка, моя ж така власність і ця земля. Але держава сказала ні. Я вирішив боротися з цим. Collective farms in the Soviet Union era. But in 2001, Ukrainian government decided to set up a one-year moratorium, which is a ban on agricultural land sales. It's still in place. For 19 years in a row, Ukrainians cannot sell their property. I come from a family of Ukrainian farmers which were deprived of their land in 30s by the Stalin regime. The moratorium is actually pretty similar, or maybe even more cynical than actions of the Soviet Union. When in the Soviet Union they were just, okay, it was yours, now it's ours. Here the moratorium was kind of, yeah, you can pretend that it's yours, but it's not actually yours because you cannot do anything with it. Aside from either lease it to an agro holding for a very low price, or if they die, it will become someone else, or it will go back to the state, which actually, out of those 7 million people, 1 million people already died, and part of that land, of those deceased people, actually got back to the state ownership. So it became kind of like a creeping nationalization, which in my view was completely unfair, and it resonated with events in my family back in the 30s. Радянський період, я вам хочу сказати, не тільки для мене, а й для більшості українців, які жили в бувшому Радянському Союзі, життя, якщо сказати так по-простому, було не дуже солодке. Була скрута в їжі, скрута в одязі, скрута в всіх вещах, які потребує людина, цього всього не вистачало. Це моя батьківщина, я дійсно тут родився. От, і мої батьки тут родилися, прадіди, діди і проче, проче. Мій батько мав 5 гектарів землі. І він відносився до обробітку землі дуже скрупульозно і серйозно. We started our work with Ukrainian landowners in 2016 and 2015 with applications to European Court of Human Rights. And we received 500 requests from Ukrainian landowners for support. We suddenly understood that bottom-up approach is the perfect opportunity for us to work together with landowners. We did a huge communication campaign with the involvement of different experts. We participated in TV debates, radio broadcasts, published our articles on the most popular Ukrainian and international online magazines, and initiated the process of public presentations of the concept of land market reform in Ukraine. В частності, це питання неодноразово розглядалося на передачі Савіка Шустера. Там виступав представник однієї фірми, пан, наскільки я зараз пам'ятаю, пан Пасько. Всі вони говорили, що єдиним виходом із создавшоїся ситуації це необхідно в Україні як швидше запровадити ринок землі. Но мы этот рынок у них забрали. Мы уничтожили стоимость этого актива. И уже 15 лет заинтересованные субъекты рассказывают какие-то сказки. Рассказывают про то, что нужно принять какое-то законодательство, нужно разработать какой-то кадастр, нужно еще немножко подождать. Сейчас плохое время, давайте подождем еще чуть-чуть. И вот 15 лет эти люди не могут реализовать свое право собственности. Теперь давайте поговорим, а что же это за такие злодеи, что же это за такие субъекты? Кто основной выгодополучатель от моратория? Вы удивитесь. Основной выгодополучатель – это сельскохозяйственные компании, раз. Два, и чиновники, которые управляют землями, которые находятся в государственной собственности, потому что мы приватизировали только часть. Потому что пока они находятся в государственной собственности, они потихонечку эту землю пилят, пока нету рынка.
як я зрозумів, що зі мною і з багатьма мільйонними власниками тих паїв держава поступила не по закону, а нарушивши Конституцію України, я вирішив боротися з цією державою. Ну, самотужки боротися з державою – це безполезна справа, і тому я вирішив звернутися до багатьох організацій, щоб вони мені допомогли. На кожний рік, тому що вона... We were fortunate to connect with Viktor and with donors like Viktor, and we worked with him directly to file the claim to European Court of Human Rights, which resulted in the successful decision that is now pushing Ukraine to pass the balance law. Коли я одержав звістку від Європейського суду з прав людини про те, що Європейський суд з прав людини мої позов до держави України визнані правомірними, і держава Україна порушила проти мене закон. Ну, морально я дійсно був на 10-му небі. Ну, морально, розумієте? Ну, я відчув, що я дійсно прав. І прав не я один, а праві ті 7 мільйонів українців, яких держава обдурила. Right after the launch of the land market, Ukrainian landowners can expect the value of their asset will grow by 20% each year. Because in Ukraine right now, agrarian companies, they are paying $50 to $70 per hectare, comparing to European countries paying 200 to 250 euros per hectare. It's 7 to 9 times lower than in European countries. Якщо не будеш боротись, то і далі буде продовжуватись от така вакханалія з цією землею. Я хочу вам сказати, що я патріот України. Заради того, щоб та Україна процвітала, це не високопарні слова. Я готовий дати навіть життя. Я горджуся тим, що я українець.